Історію повертають по клаптику. У бідоні з архівами організації українських націоналістів дослідники виявили детальний суспільно-політичний звіт, виконаний підпільниками у 40-х роках минулого століття на теренах Рожнятівщини. У документах інформація про репресії радянської влади, створення колгоспів, настрої місцевого населення та навіть статистика відвідуваності шкіл. І всі ці дані ОУНівці збирали буквально під носом у ворога. Дивує те, що в умовах тяжкої підпільної боротьби, перебуваючи в лісах, в Криївках, українські націоналісти, не маючи якихось державних органів, скажімо, вони мусили все це в підпільних умовах боротьби знаходити цю інформацію. Мабуть, у них було, в українських цих партизан, було усвідомлення і розуміння, що, скажімо, неосвічена нація, якщо діти не навіть в таких тяжких умовах не будуть отримувати освіту, не буде навчання, то і про майбутнє нації навіть не можна щось говорити. Бідони з архівами минулого літа відкопали мешканці села Козаківка та передали історикам. Під землею частина документів, надрукованих на тонкому цигарковому папері, пошкодилась. Тож нині фахівцям доводиться буквально по аркушу рятувати цінні матеріали. Для початку ми беремо одну цілу фракцію, тобто коли є певна кількість сторінок, так би мовити, склеєна докупи, вони не розриваються. Ми їх беремо, замочуємо цю фракцію, вони певний час знаходяться в воді, щоб розмочитися. І тоді ми поступово починаємо так полегеньку відділяти кожний аркуш і беремо, викладаємо на чистий такий А4 аркуш. Для того, щоб воно вже тут підсихало, починає проступати добре текст, чітко можна вже тоді прочитати. І хоч на кожному аркуші майже третина тексту втрачена, документи все одно становлять величезну цінність для істориків. Адже такі звіти підпільників нині залишаються чи не єдиним джерелом інформації про період національно-визвольної боротьби. Ось отакі звіти, вони більш вузького такого характеру, вони доволі інформативні і вони допоможуть відкрити до дослідникам багато різних таких білих плям місцевої історії, про які вже може і не віриться, що їх вдасться відкрити, тому що відходять люди, які були свідками подій, і залишаються лише ось такі документи, які можуть пролити світло на ті події. Наразі дослідники опрацювали тільки 5% матеріалів зі знайденого бідона. Серед них – документи 1947-48 років. По завершенні реставраційних робіт їх передадуть до Музею національно-визвольної боротьби імені Степана Бандери. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.